Львів у вишивці, текстилі та графіці. Головна художниця першого театру Дар'я Зав'ялова відкрила персональну виставку галереї «Зелена канапа». Текстиль і в'язані гачком твори – давня любов Дар'ї Зав'ялової. Гачковані елементи вона часто додає у сценічні костюми до вистав у рідному першому театрі та на багатьох сценах України. Та крім театру, художниця має ще два великі замалування. Мені захотілося втілити якби такі дві любові великі мого життя. Це моє місто, про яке я співаю практично все життя. І останнім часом такою другою великою любов'ю став ботанічний сад на Черемшини, який для мене є якоюсь такою зеленою терапією. Сад художниця втілила у текстилі, вишивці, колажі. Це її абстракції на тему кольорів саду. Формою для цієї серії авторка обрала квадрат і вписане коло. Квадрат – це оця стабільність землі, а коло – це сад. Це оцей вічний сад. Це от все ж таки, коли ми кажемо сад, а я кажу сад з великої букви, ми думаємо про цей первісний сад. З чого почалося? Свої текстильні твори пані Дар'я вишиває тільки шовком по шовку. У сучасному світі вишивка набуває статусу високого мистецтва. Дуже багато художниць, власне, частіше всього жінок, вони наближають мистецтво своїх прабабусь до мистецтва, яке є офіційно визнаним високим мистецтством, і їх якось між собою поєднують, і вони показують, наскільки це прекрасно. І от, власне, в Дар'ї є багато різної вишивки, є картини вишиті, які вже є повноцінним твором мистецтва, а не ужитковою річчю. А от тему міста Дар'я Зав'ялова висловила у графіці та акварелі. Художниця багато років має сентименти до львівських віл. Між ними прогулюється і їх малює. Я довго і багато разів проходила повз прекрасний будинок на Чупринці, будинок під орлами. І я вирішила, а чому, наприклад, про місто не розказати через один будинок? І оця вся серія присвячена одному будинку, будинку на Чупринці. Правда, на щастя, можливо, сталося так, що поки я малювала, він був напівзруйнований. І почалася реставрація. І зараз цей балкон вже прекрасно відреставрований. Велику увагу приділяє деталям, вишуканим брамам, химерним порталам і ліпнині. Дещо залишається тепер лише у її творах. Це називається вхід в сад, якого нема. Тому що це зруйнована віла на Свинцицького. Нема більше цієї решітки, цього саду і цієї віли. Виставку встигнете побачити до 8 грудня. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини.